Є знижки представляють коко-знижки травня на F-Color. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко-знижки травня на Феністил. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Кукурудзяне борошно і трохи необачності. Саме так можна описати винахід кукурудзяних пластівців лікарем-дієтологом Джоном Келлогом у 1894 році. І від початку пластівці дійсно були здоровим сніданком у лікувальних санаторіях. Але відтоді минуло вже 130 років. Зараз лікарі б'ють на сполох. Вчені зі Стенфордського університету дослідили, що більшість людей, які снідують кукурудзяними пластівцями, страждають від синдрому гіперактивності. Причина – високе вміст цукру у пластівцях, як наслідок – різкі стрибки цукру у крові протягом усього дня. Високий рівень цукру небезпечно не тільки метаболічними розладами, пояснює лікар-дієтолог-ендокринолог Наталія Самойленко. Пластівці дуже швидко засвоюються організмом, швидко піднімають рівень цукру, інсуліну в крові. І це дає такий вплив на рівень енергії. Ми нібито відчуваємо прилив енергії, але насправді цей процес дуже швидкоплинний. Проходить якісь там година-дві, і ми знов хочемо їсти, у нас різкий спад рівня енергії, і ми починаємо щось шукати або перекусити, або не можемо сконцентрувати свою увагу, коли ми там працюємо головою або працюємо фізично. Подібна реакція організму і вимушені перекуси можуть призвести до набору ваги, пояснює лікар. Найбільш небезпечними є глазуровані варіанти пластівців. Їх споживання збільшує ризик розвитку каріесу як у дорослих, так і у дітей. Тобто по своєму складу і по своєму впливу на наш організм пластівці можна вважати простим вуглеводом, а це означає, що це дуже близько до цукру. Ми розуміємо, що це шкідливо. Коли ми їх їмо, ми даємо речовини, які дуже близькі по дії на організм, як звичайний цукор. Варто зазначити, що використання цукру у пластівцях в першу чергу вигідне саме виробникам. Адже солодкі на смак, вони швидко викликають звикання. Ваше головне завдання – бути здоровим. А для того треба більше бути націленим на цільну їжу. Це цільна крупа, і вона однозначно буде більш корисною, ніж пластівці. Попри те, що існують пластівці зі зменшеною кількістю цукру, дієтичні, безглютенові, вони все одно залишаються продуктом промислової переробки. Тому якщо ви піклуєтесь про своє здоров'я, краще надавати перевагу цільнозерновим крупам. Thank you.